В принципі, дискусії були щодо того, чи надавати це виключно іноземним компаніям, чи надавати це і українським компаніям. Ну, цю норму не врахували. Що це означає, власне, тепер для українських компаній? Що вони залишаться без державної підтримки? Державна підтримка і так надається за допомогою, за участі Держкіно. Питання щодо її ефективності, воно дуже сумнівне, над цим треба дуже інтенсивно працювати, оскільки ми Ви можемо. маєте на увазі оцей кешбек для Ні, ні, вітчизняних? ні, це не кешбек, це загалом витрати, дотації, державні дотації з Держкіно на виробництво фільмів. Тобто ви сумніваєтесь в ефективності, незважаючи на те, що за останній період вийшло в прокат багато українських фільмів? Так, я дуже сумніваюся у необхідності такого великого фінансування. Чому? Тому що за 2018 рік у прокат вийшло 5 фільмів, тільки 5 фільмів українського виробництва, які окупили витрати на самі зйомки завдяки касовим зборам. Це «Свінгери», це «Дідзьо перший раз», зауважу, що ці два фільми не отримали державного фінансування. Це «Скажене весілля», яке отримало фінансування на 10% витрат, але ці витрати, вони змушені були, ці 1,5 мільйони, які вони отримали, вони змушені були потім повернути. Це фільм UA Studio. І також два фільми, це «Я, ти, він, вона», які отримали нормальне фінансування, це «Квартала 95». А також єдиний приклад за 2018 рік, який би я назвав успішним, це мультик «Зачарована принцеса». Але також варто зазначити, що успіх цього мультику став можливим не завдяки зборам в Україні, а в першу чергу за рахунок зборів в Китаї. А фільм, скажімо так, патріотичне спрямування, наприклад, «Донбас» Сергія Лозниці або «Кіборги» Ахтема Сейтеблаєва? Справа в тому, що ці фільми, вони, не дивлячись на те, що вони отримали досить потужне державне фінансування, вони не вийшли в плюс. А справа в тому, що кіноіндустрія – це як і будь-який бізнес, в якій головна стратегія – це є в тому, щоб зробити комерційно привабливий продукт. А насправді кіноіндустрія – це звичайний бізнес, в якому не можна постійно дотувати те, що не приносить прибуток. Це рано чи пізно призводить до того, що гроші закінчуються, а ефекту жодного немає. Ми маємо розуміти, що наш ворог не сама Росія, як путінський режим. На мою думку, я б давав би гроші саме тим жанрам, які в перспективі можуть окупитись. Саме патріотичний жанр, більшість українців не ходить на це в кінотеатри. І на мою думку, якщо і знімати таку стрічку, то не 5 стрічок на рік, а одну стрічку на рік, 2 стрічки на рік, а більше сконцентруватись на тих жанрах, яким дійсно необхідно державне фінансування.